Тим часом у центрі Запоріжжя надзвичайна ситуація щинилася просто посеред дороги з пожвавленим рухом. На одному з перехрест штанга від старого тролейбуса звалилася на маршрутку і розбила скло. Очевидці розповіли, що у хлопчика років 6 одразу відвели до дитячої лікарні, що розташована неподалік від місця аварії. Травми і порізи також отримали підлітки 14-15 років, а також двоє чоловіків 27-30 років. У поліції запевнили, що аварія трапилася через несправність тролейбуса.